Приїхали до людина з великою вухтою була і людина, яка і в подальшому працює, і ми плануємо і третю книжку. Я зараз веду ці напрацювання, архівні напрацювання. Зараз, правда, трошки тяжко, але є і в Польщі багато матеріалів. Ну, сьогодні буде відбуватися прем'єра художньо-документального фільму про доктора Генріха Мозінга, який проживав в інституті 29 років. Він був як великим науковцем, біологом, так і священником отцем Павлом. Для нас це знакова подія, і тому багато молодих людей, і це нас тішить, що ми сьогодні будемо в наших стінах, де проживав доктор Мозінг, буде така велика прем'єра. Хто був ініціатором створення цього фільму? Це було католицьке телебачення, яке приїхало, нам запропонувало, бо у нас створений музей Генріха Мозінга з автентичним лабораторним обладнанням, з меблями, за яким столом він сидів, крісло, на якому він працював. Тобто у нас це все збереглося, також збереглися і публікації, його докторська дисертація, тобто багато речей цікавих, і ми запрошуємо всіх в наш музей. Це є дуже цікава експозиція. Дякую. Наша зустріч сьогодні присвячена прем'єрі фільму «Генріх Мозінг. Місія». Рік тому, 27 січня 2020 року, ми святкували 110 років від дня народження цього видатного лікаря, науковця, епідеміолога і священника. Була велика міжнародна конференція, вона проходила в нашому великому актовому залі Львівського національного медуніверситету, і на цій конференції було 400 гостей. Праці багато років, ми також заохоплені його життям, його діяльністю, його працею. І завдяки вам він надалі є живий не тільки в нашій церкві, але також і тут, в медичному інституті. І думаю, що це не випадково. Я побачив такий лист, який Святіший Отець Іоанн Павло II скерував кондоленції до нашого кардинала Мар'яна Яворського з нагоди його смерті. І може я також прочитаю цей лист, бо він, можна сказати, був знаний не тільки тут в нас у Львові, не тільки в Польщі, але також про нього чули і в Ватикані. Позостаю в духовій єдності з księдзем арцибіскупом ораз всіхими, którzy gromadzą się wokół trumny świętej pamięci księdza profesora Henryka Mosinga. Wspólnie powierzamy miłosiernemu Bogu jego duszę, sprawiedliwego człowieka, gorliwego pasterza, wytrwałego misjonarza, oddanego bez reszty Chrystusowi i ludziom. Jan Paweł II pisze: dane mi było poznać go jeszcze w latach 60., kiedy jako wybitny uczony kierownik Instytutu Epidemiologii we Lwowie przyjechał na krótko do Polski. Dzielił się swym głębokim pragnieniem służenia ludziom nie tylko jako lekarz, ale również jako kapłan. 1 wересня 1939 року розпочинається Друга світова війна. Терміново переїжджати в глиб Польщі чи залишатися у рідному Львові? Була архівна стара шафа, вона так догори піднімалася, я вважалася. Його статті всі познаходили в бібліографії, власне, його першій книжці. Свіру університетські ми тільки скопіювали, на жаль, не маємо. Людиною він абсолютно не переживав з приводу того, що йому там не... В
вони запихали туди Вошей, вони якраз так, та пружинка так працювала, що Воша не могла втекти і її... Для кожної, для вакцини з кожної дози. І дуже багато часу приділяв тому, щоб донести ті наукові знання до своїх співробітників. Це всі періоди його наукових напрямків діяльності, і це є кожного року.